Девочки, коли ростуть такі квіточки? Анімона і незабудка. Пишіть. До речі, мене питали, коли знімаю відео, чи сусіди через забор дивляться. Да, повиходили і дивляться. Ви їх чуєте. Дивіться, як красиво. Я не можу. Боже, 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 Боже. Яка там мрія. Треба більше мені заводок. Я там уже кущі дірвала. Більше не заводок. Багато незабудок. Ці незабудки росли в моєї баби. У моєї баби дуже красиві блакитні очі, як ці незабудки. І коли ми продали бабину хату, я посадила собі, вони гарно посіялися. Пам'ять про бабу. Я кажу, батьку, не з полі. Він думав, що бур'ян. Не з полі, то твоєї мами. І конвалія, конвалія. Не пишіть мені про червону книгу, хто посадив у подвір'ї, у того вже не виведеться. У нас дуже гарно росте конвалія. Без квітів, ну росте. Чуєте, як жвавенько так на дворі, шумить там, йорзає хтось. Сусіди бачать, звісно, бачать, як я відео знімаю, звісно, бачать. І дивляться, і ви дивіться, і своїм сусідам розказуйте. Хай усі мене дивляться. Які в мене ручки, яке все гарне, яке вмію робити. Може, хтось заміж візьме. Як не на моїй вулиці, бо вже ніхи закінчилися. Так, може, біля вашої хати буду сидіти і відео знімати, а ви мене, як повезе. Боже, що то робиться, що то робиться, що то робиться. Ой. Ледь не впустила букет і не розв'язалися. Оцей мальчик, мальчик завжди. Або матюкається, або некрасиво сміється. Ці сусіди. Ось яка краса. Кому букет? Кому букет? Хто знає, де я живу, приходять і купляють.